Емоційна та чутлива. Її професія пов'язана з фотографуванням людей. А це заняття потребує багато креативу. Щоб створити нові фотопроекти, Ірині Бринзі допомагають двоє найулюбленіших чоловіків. Вони дають їй неймовірну жіночу енергію та натхнення. Для мене жінка – це людина, яка генерує собі жінську енергію. Много-много жінської енергії. І для мене мою енергію жінську дає мені муж і мій дитина. И это действительно для меня очень важно, потому что в моей мужской профессии я работаю фотографом уже достаточно долго, и для меня это важно. Для меня важно, чтобы мне помогали открывать себя. Но это то, что мне действительно приносит удовольствие. Я считаю, что, наверное, в этом я себя нашла.